Вечоріє, вервечкою фауна прогельготіла та бунцем промукала. Запахніла флора дурманом матіоловим, петуні флокси паморочать голови. Віват життю! Заклацала нерухомість клямками-засовами, протарабанила рухомість старим маршрутом, не новим. Віват життю! Розпутними крижаними крилами ніч село накрила, прошаркало власному двері відчинила. Он, старий жінколюд, навпомацьки з нерозлучним ціпком в провулок проскочив. Вершки жіночі йому ніздрі лоскочуть. Віват життю! Віват населеним крихітним пунктам. Вони є великим народом, могутнім.